Олександра, чому не підтримали? Ви особисто? Ну, не я особисто. Ми це питання, ну, розумієте, ми, наша депутатська група «За успішний Кривий Ріг», ми постійно збираємося і чергоденно ми розглядаємо перед сесією і перед комісіями. Це зрозуміло на ваших засіданнях внутрішніх, але чим ви керувалися? Тим, саме перше, знаєте, це що? Це коли, ну, от ми відкриваємо, я вже неодноразово казав депутатам, які вносять пропозицію, вносять рішення на сесію, на пленарні засідання, щоб їх підтримали. Я, щоб вони уважно їх читали і уважно, юридично правильно готували. От, наприклад, дивіться, тут контроль за виконанням положення здійснює постійна комісія міської ради з питань законності, правопорядку, прав людини, розвитку громади, депутатської діяльності. Нас такої навіть комісії немає. Ну як я можу проголосувати за дане рішення, якщо воно, ну, не покладається ні на якусь комісію? Тобто воно юридично, документи, вони юридично не готові. Знаєте, вони чому, не відповідають. Чому ситуація? Ситуація все в тому, що ці проекти рішення, вони вивіш, коли були на сайті, вивішуються, там є зауваження. Це ж проект. Це не саме ще рішення, проект. І коли є зауваження, коли поступає зауваження, що є, наприклад, технічні неточності в комісії, ми ще в понеділок подали письмово секретарю, що, будь ласка, 5-2, цей пункт читати таке-то формулювання.